Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. Анастасія Кравчук, бойова медикиня 68-ї бригади. Мене звати Анастасія Кравчук, я є бойовою медикинею 68 ї бригади. Якщо ви бачили кліп «Моя покоління, то можливо помітили серед інших моїх побратимів і посестер адже я одна з тих, про кого йдеться у вірші. Ми з Євгеном Треєм, чоловіком, який полетів у лютому 2024 року, зустрілися під час його служби в ЗСУ. Познайомились ми в Покровському на одному з наших локацій, і я одразу ж захопилась його татуюваннями та почуттям гумору. Хоча ми не перетиналися за службовими обов'язками, я запам'ятала, що у нашій короткій дружбі він виявився енергійною та сильною особистістю, яка могла взяти себе в руки в найскладніші моменти. Коли нам скинули готовий кліп на моє покоління, він записав голосове повідомлення, сповнене енергії і емоцій, яке відобразило справжній дух наших дій, слова, які він використав, яскраво передали відчуття як же це круто. Лаванда це не просто колір, це символ, який нагадує про боротьбу та наші зусилля. Важливо зазначити, що ми не сприймали себе як жертв ми люди, які роблять те, що потрібно, щоб забезпечити безпеку нашої країни. У мене є певні спостереження щодо того, як змінюється ставлення до військових. Зараз, на прикладі своїх 27 років, я розумію, що навіть через 30 років служби я залишуся військовою. Я пов'язала своє життя з армією, вважаю це честю та повагою. Не можу не згадати про ситуацію, в якій опинився Анатолій Залужний під час одного з його візитів. Його присутність і підтримка завжди були важливими для нас. Я читаю повідомлення у телеграм про те, що Анна Кравчук була присутня на похороні його доньки, і це викликає глибокі переживання у моєму серці. Продовжуючи цю тему, хочу зазначити, що наше військово-політичне керівництво стикається з серйозними проблемами в ефективності оборони. Багато з них мають свої власні політичні інтереси, які заважають досягти основної мети перемоги. Зараз більше уваги приділяють формальностям, а не креативу та ініціативі. На початку війни основним було досягнення результату, тоді як зараз командування, зосереджене на виконанні вказівок, не завжди керуючись здоровим глуздом. У нинішніх критичних ситуаціях надзвичайно важливо не забувати про інновації та швидкі рішення. Проте багато з командирів вищого рангу бояться виявляти ініціативу, оскільки їм потрібне затвердження з боку начальства. Ця бюрократія заважає вжити необхідних заходів у критичних ситуаціях. Також існує велика проблема з постачанням. Держава має недоліки в системі державних закупівель, і в результаті багато важливих елементів постачання покладаються на волонтерів або спеціальні фонди. Як приклад, технологія лазерних систем, розроблена в Харкові, не отримала фінансування через бюрократію. Багато військових, які знаходяться на передовій, стикаються з дезертирством та проблемами з технікою. Це все є наслідком нерегулярності та відсутності системного підходу до вирішення проблем. Поки деякі з командирів намагаються знайти вихід із ситуації, інші просто залишаються осторонь, не бачачи реальних проблем. Я намагалася донести ці думки до тих, хто наділений повноваженнями, адже це критично важливо для нашої перемоги. Історія показує, що креативність та ініціатива. Це те, що має переважати над бюрократією, особливо у військовій справі. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.